Буденний ранок у домі родини Фуштаїв розпочинається із сніданку. Старшокласниця Алла навчається у заставницькій гімназії. Її подруга Кінга також учениця ліцею, але у місті Орнет в Польщі. Кінга приїхала на Буковину, щоб більше дізнатися про Україну, традиції, історії і культуру. Було файно на лижбах. Буквально файно є. Я кохаю Україну, так? Мовного бар'єру під час спілкування не було, кажуть дівчата. Польська і українська дуже схожі. Культура і характери народів також дуже близькі. Батьки Галина і Ігор надали дівчатам всі умови, щоб за кілька днів вони стали подругами. З першого дня, мені здається, знайшли спільну мову, навіть незважаючи, що різні чуть-чуть мови дуже похожі, але вечором постійно ніколи вдома не сиділи практично. Оце це безцінний досвід. Постійно по поїздкам, але вечором переважно гуляли. З їхніми друзями, з нашими, у нас була під час футбольного матчу, коли грала Україна-Польща, теж цікаво. Ми тут невеликі партії організували, було ще її друзі, скільки було, четверо поляків було, і наші. І тут було дуже цікаво. Футбол. Україна-Польща, Польща теж непогано грала. І хоча збірна Польщі програла українцям, це аж ніяк не змінило настрій спілкування. Дівчата побували у фортецях Кам'янця-Подільського, Хотина, на екскурсії у Чернівцях, відпочивали в аквапарку Івано-Франківська. Одного разу були в ресторані, там була музика, їм дуже сподобався той вечір. Так? Да. Вони люблять танцювати, відпочили гарно. Ну, вже було дуже файно, що трапляла на дуже файну родину. Ну, вже огульно було дуже файно, так. Заставнівська гімназія і освіта польського міста Орнет вже 4 роки реалізують спільний проект поїздок учнівської молоді до України і Польщі. Це важливий вклад в освіту молоді, яка має будувати відкриту Європу, вважають ініціатори як з польської, так і з української сторони. Що нового в нас, що в вас, на що подивитися, ми як йдемо на захід, ми теж дивимо, що там є добре, щоб в себе то зробити, так? І думаємо, що так і наш вчили, ми хочемо теж своїм досвідченням переказати просто другим людинам. Ми ще добре чуємо тут. Чому? Ми є, по-перше, то ми так, ми є слов'яни, то є перша справа, так? Ми тільки з собою спіткаємося, ми ще розуміємо, так? Навіть як мови добре не знаємо, то ми то ще розуміємо. Друга справа, особисто в мене є коріння українські. 5 днів гостювання польської молоді минули дуже швидко. Прощатися нові друзі не хочуть до сліз. Спілкування продовжується в інтернет-мережі. Польські дівчата запрошують своїх українських коліжанок у гості до Польщі, запрошують і батьків. Така дружба багатообіцяюча. Поляки, а ще більше українці, сподіваються на те, що асоціація України з Європейським Союзом буде підписана. Коли ми підпишемо, наше керівництво, держава підпише асоціацію Союз, наші питання, наші бажання будуть більш зрозумілими. І мені здається, що все-таки буде більше можливості реалізувати ті чи інші наші плани, які ми задумали в розвитку міста. У міської влади Заставни свої плани – знайти можливість у рамках міжнародних проєктів залучити інвестиції у місто, модернізувати комунальну і соціальну сферу, відновити спортивні об'єкти, знайти партнерів місцевим підприємцям з Польщі. 8 квітня наступного року до Заставни приїдуть офіційні особи з Польщі, які підпишуть договір про партнерство міст Заставна і Орнет. Угода буде формуватися спочатку на відновлення соціально-побутових об'єктів, це як спортивні майданчики, дитячі майданчики, а також різних галузей, які направлені в спорті та в освіті. Інша намір – це зустрітися з підприємцями малих міст країни Польщі, а також підприємцями малих міст, ну, в даному випадку міста Заставна, із району, і які наші можливості. Чи можемо ми бути якимось хоча б наполовину конкурентними, чи можемо за допомогою підприємців Польщі розвивати нашу підприємницьку діяльність на території міста та району. Це вже будуть між підприємцями розмови вестися, якщо будуть делегації йти на рівні зустрічі підприємців, то це вони вже будуть вирішувати окремо від освітянської та культурно-спортивної напрямку. Підтримують партнерство в економіці і поляки. Представник місцевого самоврядування Польщі Ярослав Когут каже, спільні ідеї зміцнюватимуть стосунки. Каже, як маєш добру думку, то є золото, так? І не каже нікому. Іди і роби, так? Прощання з польськими друзями влаштували в Заставнівській гімназії. Воно вийшло емоційним і трепетним. Я не буду, щоб вона їхала. Але нічого, ми ще зустрінемось. Вона буде до мене приїхати з батьками, буде до мене в Польщі приїхати.
Це Ірина і Паула. Чи зустрінуться дівчата у майбутньому, залежить від них самих. Спершу не губитимуть зв'язку, а потім спланують спільні канікули.